Українські прикордонники затримали російського військовика. Уродженця Чечено-Інгурської автономії упіймали вранці неподалік херсонського села Чонгар. Рамзан Сусаров зізнався, його батальйон «Восток» передислокований до кримського Джанкоя, а сам він – помічник гранатометника. У багажнику автомобіля, яким пересувався росіянин, знайшли автомат, пістолет, набої, а ще бронежилет та військову форму. А куди їхав? Нікуди. Сюди вирішив поїхати в гості? Да. А співробітники Служби безпеки України затримали в Луганську лідера радикальної організації «Луганська гвардія». Кримінальні провадження проти Олександра Харитонова порушили за дії, спрямовані на зміну конституційного ладу, організацію масових заворушень та захоплення державних будівель. Нагадаю, 9 березня група проросійських активістів захопила обласну адміністрацію. Під їхнім тиском губернатор написав заяву на звільнення. Для висунення обвинувачень затриманого доправили до Києва.